6 серпня поточного року вироком Херсонського апеляційного суду залишено без змін вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 11 квітня поточного року, котрим засуджено до 10 років позбавлення волі матір за замах на вбивство своєї малолітньої дитини. Нагадаємо, в березні 2018 року жінка на підпитку викинула свого 9-місячного сина в річку. Не погодившись з вироком суду першої інстанції, Ірина Шинкарук оскаржила його в апеляційному суді, вказавши, що дитина впала випадково. Це ж саме жінка казала на судовому засіданні в квітні 2019-го, перед тим, як її засудили до 10 років в'язниці. Ви випросили дитину самі? Я його не випросила. А що произошло? Я його ранила. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів, виховує Павла тітка Наталя Обрубова. На судовому засіданні в квітні про засуджену матір говорить, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Я вважаю, що це... Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все, адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це, і невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Рішення Центрального районного суду Миколаєва вступило в законну силу. Відбувати покарання Ірині Шинкарук залишилось 8 років 9 місяців. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.